Поки паводок розгулявся в низці регіонів Росії, про перших героїв стихії, здається, почали забувати. Але Оренбург знову дав про себе знати. Б'є на сполох. Рівень води знову росте. Місцева влада нарешті почула бідних жителів і вирішила врятувати їх. Спойлер – опаленням в будинках. І це не жарт. Тим часом в Тюмені рве плотину. Регіон затопив паводок, силу якого не бачили там вже 77 років. Як підполковник Паводок виконує свою задачу на території Федерації, розповімо тут і зараз. Вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь і розпочинаємо. Наша пісня хороша, починай спочатку. В Оренбурзі знову почав рости рівень води. Не встигли росіяни порадуватись падінню, як Паводок там почав посилюватись. На ваших екранах селище Енергетик, що входить в міський округ обласного центру. Це обстановка сьогодні з 7 до 10 години ранку. Як повідомляють місцеві жителі, за цей час товща води зросла на 20 сантиметрів. У сусідів по низу вікна вже вода. Тут все повне. Якщо у одних води по вуха, то у інших її обмаль. Більшість свердловин Новосакмарського водозабору не працює. Причина – підтоплення трансформаторних підстанцій водоканалу у заплаві річки Сакмара та відключення електроенергії. У результаті на верхніх поверхах будинків у селищі Степовому та у промисловому районі немає води. Світло ще й пропало у 12 населених пунктах, бо місцями збільшився об'єм паводкових вод. Електрику можуть дати лише за умови, якщо обладнання не затоплене, відсутня вода у будинках та справна проводка. Здається, темрява у помешканнях ще надовго. Але щоб ви розуміли, деякі росіяни готові настільки терпіти бездіяльність влади, що протесно орендують квартири в містах подалі від паводку, аби помитися та попрати речі. Нагадаю, вода в кранах відсутня уже 15-й день. А в Орську людям подали ще й опалення в батареї. Певно, аби підігріти річкову воду в будинках для прання. А до стихії доєдналися земельні диверсії. Стався сув ґрунту в Ленінському районі Оренбурга. А все через руйнування каналізаційного колектора. Місцеві чиновники приїхали, оглянули місце інциденту, поспілкувалися з жителями і констатували. Почати заміну конструкції заважав паводок. Що робили чинуші до паводку – невідомо. Кузбас вже трясеться від очікування паводку. Початок водної прем'єри в Кемерівській області не за горами, бо рівень води в річці Том зріс до 80 сантиметрів і досягнув небезпечного рівня. Правда, водні пригоди вже почалися в Калтанському окрузі, де підтоплені дачні ділянки 40 нежитлових будинків. А в гірській частині регіону сильні потоки течії розмили дороги до кількох селищ у Таштагольському районі. На щастя, евакуювати людей не довелося. Повідомляється, що вода почала швидко відступати. Проте місцевою адміністрацією прийнято рішення відключити опалення та гаряче водопостачання через те, що котельно надходила вода, яка не відповідає вимогам. Слідом за Кемерово підтягується Тюмень. Рівень води в річці Ішим біля одноіменного міста в області станом на 8 ранку перевищив вже понад метр. За ніч він виріс на 45 сантиметрів. Тюменська область швидко перетворюється на море через найсильнішу повінь з 1947 року. На річці Ішим була прорвана дамба. Очевидці запевняють, що за годину може перебувати близько 20 сантиметрів води. Декілька селищ Тюменської області затоплено повністю. Там з-під води видніються лише дахи деяких будинків. У багатьох населених пунктах можна пересуватися лише човнами. Тим часом і Москві своє теж дістається. Сьогодні ввечері в столиці РФ бушуватимуть вітри силою до 18 метрів на секунду. МНС порадило не паркувати авто під підозріло хиткими деревами. Як вам такий симбіоз стихії і не надто ефективного управління кремлівського ставленників? Опишіть це гарними словами у коментарях. Ми почитаємо, будемо раді жартам. Почався ранок у тимчасово окупованому Криму з повітряної тривоги о 9:00. До чого доєдналися вибухи, які пролунали в Севастополі. В місті було багато диму і, звісно ж, перекрили Керченський міст. Про що, звичайно, повідомили кримські телеграм-канали. На Z-пабліках – своя атмосфера. Там навипередки оголосили, що техніка ціла і обійшлося без постраждалих.
Таке враження, ніби їх адміни сидять постійно в бухтах Чорноморського флоту. А в коментарях під постами «Ура, патріоти!» теж тремтять, бояться за свої морські корита у Севастополі. І пишуть, що бачили ракету, яка впала, а сама поцілила в бухту, де й був чутний гул детонації. Подейкують про роботу власної ППО. Тим часом у гауляйтера Севастополя Розважаєва підгоріло пані Большому. Стверджують, що відбили атаку протикорабельних ракет, частини якої стали причиною пожежі. Проте наступні кадри милують око. Тільки подивіться, як палає російський кораблик. Очевидці повідомляють абсолютно протилежне. А з північної сторони міста кудись понеслись пожежні машини. Вот только что мимо нас сильок. 200 метров ракета проход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения. Кримські пабліки повідомляють, що у сухарній бухті Севастополя імовірно поцілили по російському рятувальному судну «Комуна». «Комуна» – це найстаріше судно ВМФ Росії і найстаріше у світі судно, що фактично перебуває на озброєнні і виконує бойові завдання. Введено в експлуатацію 1915 року. Інформація щодо ураження корабля не є офіційною і потребує підтвердження. Крім того, у сухарній бухті, згідно з даними моніторів, ще вчора стояли БДК проєкту 775. Такі удари по скупченню військової техніки агресорів в тимчасово окупованому Криму Україна здійснювала не вперше. За словами президента Володимира Зеленського, через це Росія почала переміщати свої кораблі в інші місця дислокації. Ще чекаємо остаточних даних, але уже зрозуміло, що окупанти зазнали болісних втрат. Також, за доповідями розвідок, після наших дій у Чорному морі Росія переміщує кораблі, зокрема носії калібрів, на Каспій, зазначив глава держави. Наприклад, востаннє до цього ЗСУ поцілили по військовому аеродромі під Джанкоєм 3 дні тому. За словами місцевих жителів, вибухи сталися до оголошення повітряної тривоги. Детонації почалися десь о 3:30 ночі. Їх було близько десятка різної сили. Деякі були дуже потужні. Тремтіли вікна у будинках. На авіабазі базується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. 3 авіаційні ескадрильї на Мі-8, Мі-35М, Мі-28К-52. Також дислокуються гелікоптери прикордонної служби ФСБ РФ. На знімках за результатами удару можна побачити точкові удари по засобах ППО, які вивели їх з ладу, та ураження складу БК ворога. Авіацію нападники перемістили в інше місце. Але Крим не єдиний. Цієї ночі бахкало і в непідконтрольованому Маріуполі. Йдеться про роботу протиповітряної системи армії РФ. Нещодавно туди теж прилітало. 3 вибухи були над ММК імені Ілліча. Попередньо щонайменше 1 пропущений по пункту керування росіян. Як вам результати бавовни та чи очікуєте посилення ударів по армії РФ після виділення нової допомоги США? Свої роздуми, версії та позицію залишайте у коментарях. Підписуйтесь, ставте обов'язково вподобайку та тисніть на дзвіночок. Корт затримав підозрюваних у вбивстві 20-річного поліцейського Максима Зарецького аж на Одещині, де вони переховувалися. Це 2 військових. Поки що імена їх не називають, але раніше повідомлялося, що це може бути батько та син – Валерій та Віталій Васілаки. Національна поліція повідомила затриманим 52 та 26 років. Відповідно, вони уроженці Вінницької області. Далі їх заява. Нападників на поліцейських затримали в Одеській області. Їм загрожує довічне ув'язнення, повідомив начальник Нацполіції Іван Вегівський. Крім того, слідчі заявили, що вони після скоєного намагалися втекти з України. Ось що каже речниця Нацполіції Олена Бережна. Вони перебували в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордон України. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу було те, що вони перевозили бойові гранати. Але як це було насправді, буде з'ясовувати слідство. Кінець цитати. До цього на території Вінниччини знайшли їх авто, яким вони пересувалися. Прокурор Олексій Рихлюк підтвердив, що розшукувані особи є військовослужбовцями ЗСУ. Далі його цитата.
На даний час проведено огляд місця події, вилучено речові докази та допитані свідки. Також там виявлено боєприпаси, які відносяться до військового майна, стверджує Рихлюк. Те, що затримані належать до ЗСУ, теж підтвердили в сухопутних військах. Ці персони дійсно належать до однієї з військових частин, проте до якої саме – не уточнили. Командування пообіцяло посприяти розслідуванню. Раніше йшлося, що на знімках колишні бійці 28-ї окремої механізованої бригади, проте угрупування це спростувало. Військові припускають, що вони перевозили військовий багаж для продажу і не розуміють, як можна було заради цього вбивати людину. Далі цитую. Служили тривалий час, батько і син гарно керували свого часу під розділом. Але заради ящика ідіотських гранат чи патронів, заради кількох тисяч доларів, злякалися, стали звірами, убивцями і зруйнували життя собі, своїм дітям та батькам загиблого поліцейського, заявив Євген Карась. Варто зазначити, що під час трагедії у машині поліцейських, яких було розстріляно на Вінниччині, сидів також цивільний чоловік. Правоохоронці везли його на освідування. Про це повідомила речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. Цей чоловік намагався вчинити бійку з родичами та вчинив непокору працівникам поліції. Тому вони забрали його з собою, щоб повести на освідування і скласти протокол, розповіла представниця правоохоронців. За її словами, саме дорогою до відділку поліцейські помітили та зупинили автомобіль зі військовими, щоб перевірити їхні документи. На момент нападу цивільний чоловік був в автомобілі поліції, тому не постраждав. А от другий поліцейський, що отримав травми, нині перебуває у лікарні. У нього стан середньої важкості. Ближче до легкого. Травми незначні. Вогнепальних поранень немає. Ми його обстежили, чимало ссадин. Він при свідомості, повідомили вінницькі медики. Я нагадаю, даний інцидент стався близько 2 години ночі у Гайсинському районі Вінницької області. Працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль темного кольору. В авто були 2 чоловіків. Вони відкрили вогонь по правоохоронцях. Загинув 20-річний поліцейський, а його напарник отримав поранення. Пізніше у мережі з'явилося відео із бодікамер правоохоронця під час розстрілу поліцейського на Вінниччині. А місцеві ЗМІ повідомили, що стрілкам виявилися батько та син Віталій та Валерій Василаки. Яке покарання мають понести затримані? Напишіть про це у коментарях. Отже, Пентагону знадобилося менше тижня, щоб доставити частину зброї українським підрозділам. Про це пише The Washington Post. Не відразу було зрозуміло, наскільки об'ємним буде пакет, хоча він, напевно, міститиме вкрай необхідні 155-мм снаряди, які використовуються на гаубицях НАТО, і боєприпаси для артилерії середньої дальності. Також цілком імовірно, що Пентагон надасть Україні нові системи ППО, пишуть американські журналісти. Ми вже всі знаємо, що за проєкт закону проголосував Конгрес, надалі за процедурою за нього займається Сенат на наступному тижні і після чого його відразу віддадуть на підпис президенту. Джо Байден заявив, що ухвалення Палатою представників законопроєкту про допомогу іноземним державам надсилає всьому світу чітке повідомлення про лідерство Америки та попросив Сенат поквапитись з їх ухваленням. У цей критичний переломний момент вони об'єдналися, щоб відповісти на заклик історії, ухваливши терміново необхідне законодавство про національну безпеку, за яке я боровся місяцями, додав Байден. Лідер демократичної більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив, що Сенат голосуватиме за законопроєкт у вівторок 23 квітня. Про це він написав у соцмережі X. Але проблеми може створити сенатор Лі, каже нардеп Ярослав Железняк. Він додав, що саме цей політик затягував голосування минулого разу і, скоріш за все, наступного тижня спробує вносити правки. І якщо голосування затягнеться, то це надовго. Прогнозує ухвалення рішення в четвер. Давайте згадаємо, як у Палаті представників США проголосували за допомогу Україні. Ухвалення законопроєкту супроводжується оваціями з боку конгресменів. Також члени палати почали розмахувати українськими прапорами, через що отримали зауваження, оскільки в Конгресі заборонено розгортати прапори іноземних держав. При голосуванні відзначалась етнічна українка Вікторія Спарц, яка є конгресвумен від республіканців. Уродженка Чернігівщини подала до ініціативи правки, які передбачають скорочення частини військової та всієї фінансової допомоги, навіть попри те, що вона надана в борг. Її подружка Тейлор Грін під час голосування показувала палець вниз і намагалася заблокувати закон правкою – зменшити всю суму допомоги України до нуля.
Просто подивіться на її витівки після рішення конгресменів. Саме ця панянка вирішила зайнятися спамом із справок найбільше з усіх. І деякі з її пропозицій доходили до абсурду. Наприклад, кожну суму в доларах у цьому законі зменшити до нуля. Або що кожен конгресмен має вступити до лав ЗСУ. Утім, до Конгресу надійшли лише 4 доповнення. І ні один із них не підтримали їх колеги. Не повірите, але навіть Трамп пом'якшив свою позицію стосовно цього питання, яке викликало розкол у республіканців. Про це пише видання New York Times. Та додає, що він промовчав у день голосування, відмовившись тиснути на республіканців. Ілон Маск занепокоївся через схвалення пакету допомоги Україні Палатою представників США. Каже, чи то ниє, цитую, що найбільше його турбує те, що немає жодної стратегії виходу, просто вічна війна, в якій гинуть діти в окопах від артилерії або від кулеметів і снайперів на мінних полях. Крім усього вищезгаданого, Україні також передадуть заморожені активи РФ, яких в США налічується близько 5 мільярдів доларів. При цьому президент може узгоджувати алгоритм передачі Україні конфіскованих грошей з державами групи 7, ЄС, Австралією та іншими. Думаю, всі чули, що більшість російських коштів заморожені саме у Європі. Як гадаєте, чи є американська ініціатива, так би мовити, прощупувати ґрунту перед їх конфіскацією саме в ЄС? Напишіть, що думаєте в коментарях з цього приводу. Отже, до справи. Брянськ доповідає. Вночі не спав, а дрони ловив. О 23:30 Міноборони РФ повідомило про нібито збиття 2 цілей над регіоном. Місцеві телеграм-канали ще за півгодини до цього чули гучні звуки в Совєтському районі. Та згодом інформація оновилася. Як виявляється, збили вже 3 безпілотника над Вигонецьким, Дубровським і Навлінським районами. Постраждалих і руйнувань нема, але оперативні служби чомусь працюють там на місці. Це, певно, якась особливість Брянської області. Бахкало й на Курщині. Було обстріляне село Тьоткіно. Ніхто не постраждав, стверджує губернатор Роман Старовойт. Проте 11 будинків зазнали руйнувань. Є проблеми з газо- та електропостачанням. А традиційно Бєлгород приймає вже не дрони, а ось такі металеві подаруночки, які знайшли в Щебекіно на трасі Красне-Вознесенівка. Ці гострі штуки називаються металевими їжаками. Розкинувши їх, є змога призупинити рух ворожої техніки. Нагадаю, вчора у небі в низці регіонів Федерації було нібито збито близько 50 дронів, половину з яких, як вважає Мінвбивства РФ, перехопили в Білгородській області. Всі інші – в Брянській, Курській, Рязанській, Московській та Калузькій області. В БНР у кількох селах горіли будинки. В одному з таких загинуло подружжя, стверджує губернатор Гладков. В Брянському регіоні внаслідок падіння уламків сталася пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури Вигонецького району. А сьогодні полум'яні розваги продовжились глибоко в тилу Необ'ятний. В Новосибірську горів дах багатоквартирного будинку. Площа пожежі сягнула 900 квадратних метрів. З будівлі самостійно евакуювалися 40 людей. Попередньо ніхто не постраждав. Палало і в Пермі. Очевидці жалілися, що пожежники їхали гасити дуже довго. Пізніше на місце інциденту нарешті прибуло й 6 машин для гасіння та швидка. Як виявилося, то горів припаркований автобус. А таку картину могло помітити населення, проїжджаючи повз Волзький район в Самарській області. Водії та пасажири припускали, що міг загорітися нафтопровід. Стовп диму стелився по землі через вітер, через що пожежу видно не відразу, але погіршити видимість на дорозі він зміг. За офіційною інформацією МНС Росії, в Самарській області підрозділами, що прибули, було встановлено, що горить суха трава і очерет на площі менше гектара. Це все нібито перша пожежа з настання теплої погоди. 19 квітня рятувальники обласного управління повідомили про велике загорання на одному з островів регіону. Стопи диму було видно з боку міської частини регіонів. Чи віримо ми в версії горіння настилу, чи все ж таки самоліквідуватися вийшло нафтопроводу?
Як гадаєте, пишіть в коментарях. Просимо ваш фідбек у вигляді вподобайок та коментарів. Нам приємно, що ви спілкуєтесь з нами, ми все читаємо.